Привіт, мене звати Храпулович Ірина, я бренд-інструктор компанії Adore Professional. OneDrop Gel – справжня технологічна новація серед гелевих продуктів. Adore вдалося поєднати справжній топовий матеріал з функційною тарою, що значно покращує життя майстрів. OneDrop Gel – середньогустий камуфлюючий гель. Використовується для нарощування, зміцнення та корекції архітектури нігтів середньої та вище середньої довжини. Підійде як професіоналу високого рівня, так і тим, хто тільки починає працювати з гелем. Тому що гель не розтікається і дає час навіть початківцю впоратися з викладкою матеріалу. Просихає на 100% товщині навіть 3-4 мм, тому використовується в будь-яких техніках нарощування. Гарно фіксує арку і дає комфортну амортизацію при носінні. Спеціальна баночка з дозатором помпою дозволяє контролюючим натисканням отримати необхідну порцію гелю у формі краплі, уникаючи зайвих рухів. Формат рефілу є вигіднішим та дозволяє використовувати повторно основну тару, що дозволяє зменшити кількість відходів та зекономити кошти. Довіртесь інноваціям та обирайте матеріали, які працюватимуть за вас, такі як OneDrop Gel.